До Тернополя на заробітки. Дільничні поліцейські перевірили людей, які приїхали жебракувати до нашого міста із сусідніх областей. Один із таких прохачів порушував правила дорожнього руху на вулиці Руській. У чоловіка не було з собою жодних документів, тому правоохоронці запросили його у міський відділ поліції для встановлення особи. З'ясувалося, чоловік – мешканець Чернівецької області. До Тернополя приїхав з дружиною та внуком, щоб займатися тут жебрацтвом. Ще одного чоловіка, який збирав милостиню, помітили дільничні поблизу залізничного вокзалу. Ним виявився мешканець Львівської області. Даних осіб було запрошено міський відділ поліції для встановлення їх анкетних даних. В ході бесіди було роз'яснено їм поведінку по непорушенню правил дорожнього руху, оскільки вони знаходились на проїжджій частині. Дільничні офіцери Тернопільського відділу поліції проводять превентивні заходи, спрямовані на виявлення осіб, які займаються жебракуванням. Прохачі часто порушують правила дорожнього руху, бо просять милостиню на проїжджій частині дороги. Або ж бувають випадки, коли жебраки втягують у свою справу дітей. До правоохоронців періодично надходять звернення від тернополян зі скаргами на людей, які займаються жебрацтвом. І ось як вони реагують на такі звернення. Даних осіб запрошується відділення поліції, де проводиться з ними роз'яснювальна бесіда щодо недопущення вчинення таких дій, оскільки жебракування на проїзній частині дороги заборонено і небезпечно. Також встановлюється їхня особа, якщо це іногородні громадяни, проводиться з ними профілактично роз'яснювальна бесіда і після чого переконується даних громадян про необхідність їх повернутися на місця свого постійного проживання чи реєстрації.